Вибух газового балону завдав збитків 15 квартирам будинку. Помешкання залишилися без вікон та без дверей. Одразу після трагедії у Дунаївцях почали усувати наслідки. 100 тисяч гривень виділили з міського бюджету. Ці гроші підуть на 16 віконних блоків, які вже встановили. Решта – на проведення будівельної експертизи. Окрім того, за кошти благодійників зараз монтують 14 вхідних дверей. Розпорядженням міського голови створена комісія, яка займається визначенням і оцінкою завданих збитків. Комісія працювала вже 2 дні, зараз здійснюється підрахунок. Крім того, створено будинковий комітет, в який увійшли мешканці даного будинку, громадські діячі, активісти, які також займаються оцінкою завданих збитків, контролем за використанням даних коштів. У 10 з 15 квартир люди вже живуть. Мешканці ще 3 осель знайшли прихисток у родичів. Під питанням поки що залишаються містяни з 2 квартир, яким податися нікуди. Одна сім'я потребувала розміщення, то ми розмістили одразу їх в приміщенні міської ради, спорткомплексі. У нас є кілька номерів, людям надано умови для проживання, харчування. У даний час це 2 пристарілих людини, які проживають в наданому їм приміщенні. Ще одна сім'я здійснює пошук помешкання, але ми їм також запропонували кілька варіантів, вони собі зараз визначаються. Тим часом у Хмельницькій обласній лікарні зробили операцію на хребті постраждалій від вибуху 32-річній жінці. Пацієнтку вже перевели з реанімації до опікового відділення. Утім, її стан поки залишається важким. Полум'ям уражено 35% тіла. Вона повні свідомості, але нижні кінцівки в неї не рухаються. І вона їх не відчуває. Це, скоріше всього, інвалідна коляска. На пацієнтку чекає тривале лікування. Її зараз навідують чоловік, мати та інші родичі. У Дунаївцях вже планують створити благодійний фонд з допомоги всім постраждалим від вибуху газу. Світлана Русіна для інформаційного випуску.